Вітаю вас, глядачі живого телебачення. З вами Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви УКУ. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Напевно, ви ще в школі чули поезію «Україно, мати наша, широка та гарна, за що ж тебе сплюндровано, за що гинеш марно? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила, що так тебе знівечено?» Дехто думає, що ці слова належать Тарасу Шевченку. Насправді їх автор Анатолій Свідницький, уродженець села Маньківці, що в Тульчинській громаді Вінницької області. Свідницький – подолянин. У житті талановитого українця, який народився 1834 року і передчасно помер 1871 року, відображено епоху, коли Російська імперія ламала українську ідентичність, асимілювала українців як в національному, так і в церковному плані. Тобто жив він на черговому зламі нашої української історії. Свідницький прожив лише 36 літ. Але як літератор встиг зафіксувати унікальні свідчення старого світу українського східного Поділля – Братславщини. Письменник народився в сім'ї православного священника отця Патрікія. Хлопця назвали на честь Константинопольського патріарха V століття Антонія, мати його – Мотрона, донька унійного, тобто греко-католицького священника Лаврентія Ганчевського. Останній був парохом у селі Попова Гребля в сучасній Чечельницькій селищній громаді на Вінниччині, майже на межі з Одеською областю. Свідницькі Ганчевські – давні греко-католицькі священичі роди. Свідницьких зустрічаємо у 18 столітті в околицях Рави Руської, наприклад. Серед Ганчевських того століття були особи з високими посадами в унійній церкві, як от ковельський декан, луцький архіпресвітер, київський офіціал, ректор духовної семінарії. Ганчевські – з української шляхти, освічені люди з еліт унійної церкви. Братславщина, до якої належало біля трьох чвертей сучасної Вінниччини, була у 18 столітті переважно греко-католицькою. У 1788 році на Братславщині діяли 984 греко-католицькі церкви. А внаслідок російських репресій 1794-96 років, у 1802 році на всьому Поділлі їх було офіційно лише 5. Насправді спільнот греко-католиків було більше, і їх історію можна розглядати як феномен греко-католицького тогочасного підпілля. Російське насилля на межі 18-19 століть проти унійної церкви глибоко закарбувалося в пам'яті місцевого українства, в тому числі роду дідуся Свідницького. 27 вересня 1794 року до РПЦ були переведені парафіяни церкви Покрови Пресвятої Богородиці в селі Лучаківка теперішньої Ладижинської громади зі священником Федором Ганчевським. Були отці, які йшли на нелегальний статус і служили вдома чи в римокатолицьких храмах. Хтось перейшов на латинський обряд, дехто виїхав до імперії Габсбургів. Але більшість не мала куди подітися перед силою імперії. Їх змусили перейти в РПЦ. Підписавши шаблонні заготовки, заяви, вони зробили це. Та пам'ятали про своє походження, і все 19 століття російська, світська і церковна влада боролися на Поділлі з остатками уніатства. Якими були ці остатки, розповідає Анатолій Свідницький у своїх творах. Тут передусім слід розглянути твір письменника «Люборацький». Перший в українській літературі роман на суспільно-побутову тематику, який автор сам назвав «сімейною хронікою». В Люборацьких з великою мірою автобіографізму відображено трагедію українських священичих родин Братславщини, переведених на російське православ'я, приречених до денаціоналізації. Одні з них, як отець Гервасій, прототипом якого був батько Анатолія Патрікій, не сповна розуміли гіркоту своєї долі чи виявляли до неї байдужість. Інші, як дружина, пані матка, прообразом якої була мати письменника Мотрона, сприймали дійсність через емоції і тужили аж до смерті. Донька Люборацьких Мася – узагальнений образ тих, хто перекинувся до польського табору.
Донька Орися, яку віддали за росіянина, священника і садиста Тимоху Петропавловського, і яку він убиває по п'яні пляшкою з-під оковитої, це уособлення долі багатьох українських жінок. Тимоха має реального прототипа – російського православного священика села Соболівка біля Гайсена. Герой Антосю Люборацький має багато рис самого Анатолія Свідницького. Ані один, ані другий не може знайти місця в імперській дійсності, а тужить за минулим, про яке чув хіба від старших, від матері, а вона від батька. Свідницький, до слова, родився за 5 років до насильного скасування царським режимом унійної церкви під час Полоцького собору 1839 року, попередника Львівського псевдособору 1946 року. Та є у Люборацьких ще один герой, якого читач часто, навіть зазвичай, не зауважує. Це греко-католицький священник, прообразом якого є дідусь Свідницького, отець Лаврентій. Добру характеристику йому подає літературознавець Валерій Шевчук, якого тут зацитую. Є тут і тіньовий головний герой. Батько пані матки, який незмінно живе в її спогадах, стаючи ніби лакмусовим папірцем, який вивіряє життєві вартості своєрідним образом-символом, що визначає минулі, більш гармонізовані часи, супротилежно до розбалансованих теперішніх. Відтак його моральні приписи рефренізуються, а через часті повтори шаблонізуються, відповідно, молоді люборацькі ставляться до них іронічно. Але для старої пані матки, яка найбільше зберегла натуральну природу свого етносу, вони як пророчий голос, що провістить апокаліпсис у сучасному герою житті, що його і з'являє роман. Персонаж Антосю Люборацький не вписується в РПЦ. Він розуміє трагедію свого народу і адекватно приймає дії влади як трагедію. Зрештою, він гине. Реальний Анатолій Свідницький також не вписується в РПЦ. Закінчивши духовну семінарію в Кам'янці-Подільському, він не бажає ставати священником і залишає про заклад просто гнітючі спогади. Впродовж свого короткого життя він усюди в рідному краї наштовхувався на залишки офіційно знищеної унійної церкви і побожності, і також фіксує їх. Події кількох своїх творів Свідницький символічно характеризує, описує, як такі, що відбулися або за кілька років до з'єднання уніатів, як от у оповіданні «Орендар», або після неї, як оповідання «За рік до холери». В «Орендарі» реалістично описано останнього унійного священика одного сіл отця Марчинського, який був пристрасним мисливцем. В оповідання «За рік до холери» маємо унікальний образ того, як російська влада поєднувала національний, релігійний та економічний гніт українців. Коли селяни в селі Ситовці, ймовірно, це Стрижавка село, відмовляються пити горілку, їх карають не на чому іншому, як на дияконських дверях із зображенням священномученика Йосафата Кунцевича, які з церкви викинули тоді, коли село перевели на православ'я. Свідницький пише, за часів Блаженної Унії вони стояли в іконостасі, а православний священник зняв та й викинув їх у дзвінницю. Тут вони й валялися, поки не згодилися для розправи. При цьому Йосафат просто таки вдарив лицем у болото, оскільки зображення його було повернуто лицем до землі. Двері з образом показово пролежали в болоті кілька місяців, аж поки з них не зробили труну для подорожнього. Свідницький пише, знайденого мерця поховали, слід Кунцевича на Майдані було затоптано копитами. Образа вивітрилася, а уразу забуто, але сам факт тримається в пам'яті багатьох і дуже багатьох. Опис подій, вираз за часів Блаженної Унії, згадка про пам'ять, яка живе – усе це не випадкові моменти в творчості Свідницького. Письменник визбирував факти і фіксував прив'язаність подолян до своєї віри, забороненої царизмом. У нарисі «Великтень у подолян» він згадує страшну для РПЦ річ. Зацитую знову. «У молитвах подолян є домішка уніятства від отця і сина». Мова тут про символ віри. У нарисі «Відьми, чарівниці, опері» чи тож примхливі оповідання люду українського, літератор відзначає, що «по лівий бік Дніпра я бачив фігури лише на цвинтарі, на гробах, помеже хрестами, а при дорозі ніде не бачив. Кажуть, що це ніби від
унії зосталось. Тут він говорить про своє Поділля. І справді, придорожні фігури на правобережній Україні як греко-католицький звичай царський уряд заборонив у 1865 році, щоб не нагадували людям про їх справжнє минуле. Не оминув Свідницький і того, що російська влада, показово воюючи з унійною церквою заради православної, насправді привласнювала церковне майно. В нарисі колишній побут православного духовенства він вказує, як у нижчому ташлику біля Гайсена, теперішній Костюківці, користуючись смертю унійного священника, громаду перевели на православ'я, а економія привласнила більш як 100 десятин церковного поля, величезну леваду з двома ставками, хутір і, здається, 11 кріпацьких сімей. У тому ж нарисі є згадки, як польська шляхта пробувала схилити вірних унійної церкви до повстання 1831 року. Звісно, є у Свідницької легенда про Семена Палія, де українців греко-католиків описано під впливом російської історіографії. Такі моменти у часи комунізму випучували ідеологи й пропагандисти, а от про блаженну унію і Йосафата вони мовчали або перекручували їх. Трагедію церкви Братславщини замовчували, і вона стала однією з невимовлених сторінок нашої історії. На щастя, у наші дні доступ до архівів відкритий. А з ним приходить і краще розуміння нашої спадщини, у тому числі творів Анатолія Свідницького. Знаємо ж бо, що описав він невигаданий світ і невигадані терпіння. Він описував дійсність. На цьому наразі все. Підписуйтеся на соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.